Знаєте, шановні колеги, я би ламав списи в цій дискусії дещо в іншому ракурсі. Тому що ця дискусія стосовно цього закону зрозуміла. В такому форматі цей закон приймати не можна, і це однозначно. Українцям платити кошти потрібно. Терорист фінансувати ніколи, ні під яким приводом не можна і крапка. Але це насправді... Що написано і подано в український парламент, це насправді така пробна куля, яка буде мати за собою великі і велику череду наслідків. І сьогодні на каналах Медведчука один медіакілер, який їздить за темниками в Росію і, на превеликий жаль, навіть не встидається, що він їздить і там на Красній площі знімає свої фотографії, то так, то сяк, то ще невідомо як. А потім приходить на українські канали і льє бруд на Україну. Так от, він уже почав говорити про те, а за які гроші буде відновлюватись Донбас? І починається потихеньку формування громадської думки, що наш миротворець домовиться з Путіним, і цей проросійський анклав стане таким якорем України, щоб не вести її в сторону Європи і в сторону НАТО. І цей анклав ми за українські кошти будемо фінансувати, нібито під соусом відродження окупованих і зруйнованих територій. Так не завтра, коли там попідписують невідомо що, а сьогодні повинна українська позиція звучати. Той, хто зруйнував українську територію, той повинен її профінансувати відновлення. І це має відбутися рішенням міжнародних судів, міжнародного співтовариства. Надзвичайно шкода, що наші перші успіхи судів Гаазі, гарант Конституції, не то, що не вітає, навіть не згадує. Це є помилкова позиція, це є капітулянська позиція, це є неукраїнська позиція. І ми сьогодні повинні увесь голос говорити. Так, Україна має бути відновлена. Так, Україна буде в тих кордонах, в яких вона була проголошена в 1991 році. Але той, хто приніс на нашу землю війну, той, хто вів зелених чоловічків на територію Криму і вів регулярні російські війська на територію Донбасу, повинен долучитися своїми грішми, своїм потом і кров'ю для відновлення зруйнованої і окупованої української території. І, звичайно, ми повинні розраховувати на допомогу світового співтовариства. Ми повинні сьогодні апелювати до західного світу, що це є спільна справа цивілізованих країн. І, шановні друзі, оце, що подано, це просто нас пробують на міцність. Якщо ми не пройдемо оце випробування на міцність, нам будуть підкидати і підкидати. І коштом людей не тільки Львова. Харкова, Дніпра, Одеси, Києва, Миколаєва, Маріуполя нас змусять забрати частинку свого національного багатства, щоб фінансувати те, що зруйновано терористами. Ми маємо ставити питання зовсім по-іншому. Це питання має звучати як українська консолідована позиція. І ця позиція має звучати не тільки з вуст опозиціонерів Європейської солідарності чи будь-кого інше. Це має бути риторика української влади. І поки ця риторика не звучить, я думаю, що логічним постає питання, а чи українська ця влада?